Понад 150 мешканців селищ Кошугум, Балабини та Малокатеринівка зібрались на Кошугумському стадіоні. Основне питання, яке розглядали сьогодні – можливість об'єднання цих трьох населених пунктів у одну об'єднану територіальну громаду. Я мешканка Кошугум, але працюю в Балабини, все моє життя проходить там, і я народилася в Балабини. Тому я дуже переживаю за статус Балабини, переживаю за жителів Балабини. Скільки ми спілкуємося з нашим населенням, скільки я спілкуюся з своїми знайомими, всі ми тільки за те, щоб у нас була об'єднана велика дружна громада, в яку входили б тільки наші три села – Балабини, Кошугум, Малокатеринівка. Звичайно, ми за об'єднання, тому що якщо ми об'єднаємо декілька сіл, то у нас буде дуже більше, набагато більше перспектив розвитку. За об'єднання в одну територіальну громаду виступили і присутні мешканці Малокатеринівки. Ми за об'єднання громади Балабина, Кошугум, Конкриновка. І я думаю, що ми там бачимо тільки плюси. Мінусів буде менше, ніж плюсів. От. І що люди бояться, треба просто проводити інформацію, доводити до людей, об'єднати. І щоб люди розуміли, що це великий плюс, коли громада буде об'єднана. А от думки кошугумців різняться. Однозначно я виступаю за об'єднання. Однозначно я виступаю за об'єднання громади, громад трьох селищ. Я вважаю, що це рішення вже давно перезріло, і ми дуже багато втратили з 2016 року. На жаль, особисті амбіції нашого селищного голови не дозволили зробити це об'єднання раніше. Але я вважаю, чим швидше ми прийдемо до спільного рішення, тим краще буде для всіх жителів селищ. З урахуванням децентралізації в місцевих бюджетах з'явились гроші на благоустрій та на різноманітні інші закупівлі. І, на жаль, кожен голова вважає, що він може використовувати гроші більш правильно, більш доцільно. Ну і, відповідно, цілком можливо, що якось на цьому заробляти. Моя позиція – я проти. Тому що, ми, крім того, що ми свій бюджет будемо ділити іще із двома населеними пунктами, ми ще й до того ж не отримаємо ніяких субвенцій від держави, тому що ми селище. Свою позицію висловили і голови селищних рад. Вже принцип такий, є перспективний план і об'єднання хоч так, але ми вже будемо впевнені, що ми йдемо нашою громадою Кошугумовською, Балабина, Кошугум, Малокатеринівка. Мінрегіон рисує як? Він рисує те питання і територію об'єднується по цим критеріям, по економічним критеріям, показникам, де громада буде дійсно спроможною. Якщо у нас Балабина, Кошугум спроможна громада, але я розумію, вони взяли дорисували ще Новоолександрівську громаду, тоді вона ще спроможніша становиться. Но ми без неї якби, ну, бачимо нормальний формат розвитку нашої території. Ми приїхали з селища Малокатеринівка підтримувати ініціювання з приводу добровільного об'єднання в Кошугумську територіальну громаду. З нами приїхало 60 осіб, які одноголосно виказують свою думку за об'єднання в Кошугумську територіальну громаду. Дуже прикро, що зараз якось ігнорують Малокатеринівку. Да, в нас дійсно невеликий бюджет, але з 320 тисяч – коли це було в 2015 році, бюджет нас уже виріс до 1 100 000. На сьогодні ми потихеньку розвиваємось. В нас розвивається інфраструктура, розвиваються об'єкти будівництва. Процес децентралізації вже запущений. Його повернути, зупинити неможливо. Я думаю, коли ми об'єднаємося всі три селища, то ми не втратимо нічого. Сьогоднішнє зібрання так на нашій території, і я думаю, що це символічно, бо саме Кошугумська селищна рада буде центром майбутньої громади. Сьогодні на нашому стадіоні представники трьох селищ – Балабини, Кошугуму та Малокатеринівки. Сьогодні ми просто розкажемо, що чекає майбутню громаду, адже ми вийшли на фінішну пряму. Восени ми будемо проводити обов'язково вибори. Громада буде у форматі трьох селищ – Балабини, Кошугум та Малокатеринівка. Інших варіантів просто немає і вони нам не потрібні. Нагадаємо, нові об'єднані територіальні громади мають створювати лише за перспективним планом, який розроблятиметься облдержадміністрацією та затверджуватиметься Кабінетом міністрів України. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.